Гібридна агресія. Росіяни поводяться войовничо не лише на окупованих українських територіях, але й у мирній Європі. Агресивні межебраття обіцяли навести в разі потреби лад у Чехії. Такі заяви вони зробили під час нападу на учасників української акції у Празі. З вигуками «Крим наш» провокатори намагалися влаштувати сутичку. Двоє з них накинулися на стенд, який інформує про окупацію Криму і війну на Донбасі. Заспокоїла руських патріотів поліція, відтак, унаслідок інциденту ніхто не постраждав.